Залізничний вокзал Дрездена. Дуже зручно, майже в центрі. Автовокзал поруч, фліксбаси поруч. Всі маршрути Європою, і не тільки Європою, починаються з залізничного центрального вокзалу, з центральної станції. В Дрездені ця станція знаходиться майже поруч з центром. Також тут поруч і фліксбас з іншого боку. Приходять автобуси. До центру буквально 11 хвилин пішки. Це дуже зручно і швидко. Коли виходите з вокзалу, орієнтуєтеся на ту башенку. Вулиця називається Прагерштрасе. По цій вулиці ми дійдемо до самого центру. Ви знаєте, що багато чехів приїздять сюди саме в Дрезден на шопінг. Поруч з вокзалом дуже багато торгівельних центрів. От мій чоловік полюбляє Карлштадт, наприклад. Мультібренд. Особливо під час розпродажів, що ви приїжджаєте десь тут. Центральна галерея Карштадт. Там ще далі є торгівельні центри. Ласкаво прошу. Особливо для шоперів зверніть увагу на оцей магазин. Пікла Пінбург називається. Ось тут дуже багато брендів, а-ля Томі і всі аналоги, особливо в період знижок, за дуже-дуже приємними цінами. П'єр Карден, Карли Лагерфельді і все таке інше.